Що об'єднує талановиту молодь із різних країн? Автори транскордонного проєкту «Долаючи кордони. Музика та ідентичність серед європейської молоді» переконані – це творчість. Більше року музиканти із України, Румунії та Молдови брали участь у міжнародних фестивалях. Заключний відбувався на Буковині. Транскордонний проект об'єднав більше 90 виконавців із Румунії, Молдови та України. Конкурс класичної музики став третім міжнародним фестивалем у рамках проекту. Цей проект імплементується на трьох рівнях. Це встановити зв'язок між учнями і учнями, тобто молодими виконавцями і молодими виконавцями, між професійними музикантами з різних країн цих трьох, і врешті це зв'язок починаючих музикантів з уже професіоналами. Катерина – одна із учасниць фестивалю класичної музики. Дівчина займається академічним вокалом і вже думає про співочу кар'єру. Я прийшла на цей фестиваль, щоб показати себе, чогось в першу чергу навчитися від інших, якоїсь нової техніки, більше якихось нових почути для себе нові пісні. Стати оперною співачкою мріє учасниця із Молдови Віринея. Каже, кожен конкурс для неї – можливість для самовдосконалення. Кожна можливість, кожен вихід для нас – це дуже важливий. Це для нас очередний опит, який ми дуже цінуємо. Якщо з'являється вдруг можливість куди-то, де-то кому-то спіти, ми обома руками. Тільки за. Представники із Молдови зізнаються, до конкурсу готувалися не один день і покладають на своїх учасників великі надії. Діти дуже талантливі, вони покажуть дуже красиві номера, і зберуться діти, які і професіональні, і починаючі. І ми приїхали з хорошою командою, і думаємо, що все вийде. Організатори обіцяють випустити диск з піснями переможців трьох фестивалів, які відбулися у рамках проєкту. Їх розповсюджуватимуть в Україні, Румунії та Молдові. Олена Гунчак, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина».